Цікава доставка. Шукаєш цікавинки? Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Сьогодні святкуємо День Соборності України, і саме тому наша тема сьогодні, в принципі, логічно було б поговорити про нашу країну, тому і говоримо. Так, друзі, підбірка цікавих фактів про Україну, яка допоможе вам краще знати свою країну і взагалі запрошувати гостей за кордоном, тому що, кажуть, дійсно є чим пишатися. Знаєш, я тільки що дивився випуск новин ранковий, до речі, хороша традиція, потрібно її започаткувати. І там ще розказали, що, значить, в минулому році на 16 тисяч людей більше заїхало в Україну, ніж виїхало. Це дуже прекрасно. Це дуже прекрасно. Так, хоча смертність і народжуваність, на жаль, не бажає такого, не показує такого крутого результату, як хотілося б, але вже ситуація хороша з приїздами. Так ось, друзі, цікаві факти про Україну, і давайте ними пишатися. Ну, деякі дійсно ще можна пишатися, а деякі, ну, такі, я би сказав, просто досягнення і популяризація України. Станція метро «Арсенальна» у Києві найглибша у світі. Вона йде під землю на 105 метрів. Станцію побудували однією з перших, і у 1960 році у безпосередній близькості від будівлі парламенту. За деякими даними, у тунелях біля «Арсенальної» є таємні сховища для політичної верхівки. Нічого собі, на глибині 105 метрів. А одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як «Carol of the Bells» або «Ring Christmas Bells». На ютубі різні виконання «Щедрика» набирають, друзі, мільйони переглядів. До речі, з року в рік актуальність тільки росте, це прикольно. Так, і причому, що різна, ну, я знаю, якби графіка, там, оспівування, оранжування цієї пісні, от кожного року дійсно зростає, як ти сказав. Українець Микола Сядристий, хоч і не лівша, але підкував блоху прямо як у касті. Блоху можна побачити в Київському музеї мініатюр. Ти був у цьому музеї? Ні. А я був, мені дуже сподобалось, там і не лише підкована блоха, і один із... Ну, звичайно, було б дивно, якби там був один так, експонат. Так, та там от реально така невеличка кімнатка, знаєш, це ти приходиш, так ніби там в лінзу дивишся, там... Ой, знаєш, я так вже в Польщі в музей землі сходив, значить, дивлюсь безкоштовний вхід, там кожен день в якийсь із музеїв безкоштовний вхід. Думаю, ну схожу, гляну, що там музей землі. Ну цікаво, знаєш, чомусь я подумав, що він такий класний, як наш Київський музей води. Знаєш? Значить, взяли ми самокати, витратили на це по 10 євро, бо далеко їхати. Коротше, це просто кімната, де просто розложені якісь камінчики, і все. А ми такі, ми зайшли, і нам такі кажуть, ось музей туди, ми спустились, такі стоїмо по кругу, подивились на ці камінчики, такі засмучені пішли, тому дивись, щоб мене музей мініатюр також. Там тобі сподобається, до прикладу, те, що мені сподобалось, там є волосина, уяви, волосина, вона просверлена, не знаю, яким чином, і всередині волосини просверлена роза. Вау. Або на головці булавки, ну, саме на кінчику гострячка, якщо я не помиляюсь, зроблена, ну, вирізана шахматна дошка з усіма фігурами. От на таких от тонкощах я був вражений. Ну, особисто мені, кажу, знову ж таки, це на любителя. Ось, тому що, можливо, знаєш, хтось в Польщі і кайфує від цієї естетики, про яку ти казав, дивившись на камінчики. Так. Але йдемо далі. Найкоротша головна вулиця, але в той час одна з найширших і мальовничих. Вулиця Хрещатик, столиці України в Києві. Її довжина всього 1225 метрів. До речі, дуже люблю на Хрещатику проводити час ввечері. Ось ці, думаю, щоб хоч не замінили ці, знаєш, жовті ліхтарі на білі. От вони додають якогось свого колориту і не хочеться. Так. До речі, якраз вчора мені десь в інтернеті попалася фотографія вулиці Хрещатик, саме біля станції метро, і ось всі ці каштани, ще, можливо, 70-х або 60-х років, доволі цікаво, але набагато більше дерев було на Хрещатику. Так, йдемо далі. На Україні, у містечку Радехів, в оточенні мальовничих Карпат, знаходиться географічний центр Європи, друзі. До речі, ось так. Той фільм, про який я вчора тобі казав, «Мої так. думки тихі»,
український фільм, він теж там відбуваються події в Рахові. Тому в Рахові. Ще одна, бачиш, такий знак, що треба сходити. Я був в Рахові, мене там навіть один друг живе, доволі символічно і цікаво було. Знаєш, для мене, ну, з першої сторони це таке, ну, селище собі, а потім виявляється, що ти в епіцентрі Європи. Може так. Українська мова зайняла друге місце в світі за мелодійністю після італійської. Також її визнали третьою найкрасивішою мовою у світі за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія і побудова речень після французької та перської мов на мовному конкурсі, що пройшов у Парижі ще у 1934 році. Тож, як бачите, друзі, є чим пишатися, є за що любити нашу країну і жителів нашої країни. Тому, ми ще вам зачитаємо сьогодні обов'язково, але хай вже те, що ви почули, буде для вас підставою для того, щоб святкувати сьогоднішній день. Це важливо для кожного українця, тому не зволікайте на це. Доброго ранку!